Погоджувальна рада фракцій Чернігівської міської ради перетворилася на вправи у приниженні депутата. Будь ласка, дослухайте мене, бо вже всі втомилися вас слухати. Я змушений вислуховувати всі нісенітниці, які ви кажете. Це не нісенітниці. У вас є там недостатнє спілкування десь в сім'ї або на роботі. Щоб не здавалося, що ці фрази просто вирвані з контексту, і щоб підтвердити, що це були дійсно образи, далі наведемо більші фрагменти діалогу між депутаткою міської ради Мариною Рейко та міським головою Владиславом Атрошенком. Погоджувальна рада є етапом підготовки до чергової сесії міськради. У порядку денному 13-ї сесії 26 питань, серед них про проєкт програми економічного та соціального розвитку міста та про проєкт бюджету Чернігова на наступний рік. Отже, депутатка говорить про програму розвитку, принаймні намагається про це заговорити. Весь аналіз, який я бачу в цій програмі, це ода, відірвана від реальності абсолютно. Немає констатації фактів. Якщо б ви були тут присутні, коли ми приймали молодіжну раду, деякі з депутатів тут присутні, практично кожен молодий чернігівець сказав, що основна проблема Чернігова в тому, що тут немає перспектив. Немає перспектив жодних. Краще виїхати звідси. Ви вже шостий рік як мер. Що ви зробили, наприклад, ви ось пишете в соціально-економічній програмі, що основна проблема – це те, що… Пані Марина, для того, щоб тут були перспективи, треба платити податки і не пиляти сотнями дерева. Розумієте? Так не пиляйте, Владислав Анатолійович. 26 тисяч дерев ви спилили за 5 років. Переформуйте всі ФОПи, переведіть Голлівуд на звичайне оподаткування. Я тут виступаю не як представник ТРЦ Голлівуд. Я тут представляю мешканців міста Чернігова. Я як представнику Голлівуда кажу, почніть платити податки і в міста з'явилися перспективи. Голлівуд платить податки, ви подивіться до свої підприємства. Ви мені обіцяли, що ви аудит зробите. У вас сенатор, зайдіть, Владислав Анатолійович, подивіться в чеки, які вони вибивають. Мінімум 3 ФОПи там працює. Давайте я завершу, можна? Розуміючи те, що ця програма абсолютно відірвана від реальності, ми бачимо такий самий відірваний від реальності і бюджет. На жаль. У нас, якщо ви знаєте, зараз йде 3 війни. Перша – це війна з Росією, друга – війна з ковідом, і третя – це газова війна. Це безпрецедентна ситуація. У нас є четверта війна – війна з ідіотами. Це ви борітеся вже, якось поборете. І ви наголошували не раз на тому, що у нас безпрецедентна ситуація. Нам треба 206 мільйонів наступного року віддати на погашення різниці за опалення людям. Тобто, в принципі, бюджет мав би бути не збалансований, як ви сказали журналістам. Бюджет мав би бути, економний, мабуть, що соціальний. Тому що люди наші страждають реально. Пані Марина, давайте не перетворюйте цирк. Ви фахівець в усіх питаннях. Я депутат Чернігівської міської ради і голова фракції. І, будь ласка, дослухайте мене, бо вже всі втомилися вас слухати. Всі, абсолютно. Тобто, давайте проголосуємо, хто втомився слухати. Ну, якщо ми проголосуємо, тут буде 90% тих, хто втомилися. Я не хочу просто вас принижувати. Наступне зауваження депутатки чи спроба такого зауваження стосується проєкту бюджету міста. Я ж вам кажу, це мав бути економний бюджет, бюджет економії. А ми витрачаємо 46 мільйонів на сквер у Попудренка і на черговий фонтан. Оце правда зараз в часи 4 війн, як ви сказали, потрібно витрачати гроші на ці речі? Це особливо актуально в час війни з ідіотами. Це не найнагальніше. Ви знову це на вашу думку, дивіться, це на вашу особисту думку. Ви вважаєте щось нагальним, а щось ненагальним. От розумієте? Це об'єктив. Ви підете в комісію. І будете визначатися і спілкуватися в комісії щодо нагальності або ненагальності якихось питань. І ще б хотілося до вас не перетворюйте просто хотілося б до вас донести цікаву інформацію. Дивіться, ви на вибори йшли, що ви будете драконити усіх. Оте ви виправдовуєте і ви цим пишаєтесь. Ну це не всім цікаво просто. Я пишаюся тим, що я звертаю вашу увагу на відміну від ваших підлеглих, на проблеми, які реально є в місті Чернігові. І от на туалети ми звернули увагу. Я з посади змушений вислуховувати все, що ви кажете. Ви просто зрозумієте. Згідно посади, я змушений вислуховувати всі нісенітниці, які ви кажете. Це не нісенітниці. Ну це вам так здається. Послухайте, у вас є ваша особиста думка.
Значить, ну, я представляю місто Чернігів, Владислав Анатолійович. Ні, слава Богу, ви місто Чернігів не представляєте. Ну, якось дослухайтесь уже до того, представляю. Це ви на якийсь конкурс підете, будете представляти місто Чернігів. Поки ви місто Чернігів не представляєте. Якщо у вас є там недостатнє спілкування десь, в сім'ї або на роботі, це не означає, що ну, я готовий з вами цілий день спілкуватися. Після такого змістовного спілкування на погоджувальній раді фракцій депутати провели засідання постійних комісій.